дійсно традиційно відбуваються виставки дитячих робіт. Незважаючи на складні умови, пов'язані із карантином, на дистанційному навчанні діти виконували роботи, але ж, якщо ви можете ось подивитись, дуже вони гарні, професійні, технічні, деталі виписані. Саме ця виставка учнів-викладача Мандрола Риси Вікторівни. Це досвідчений викладач, завідуюча відділенням, і я думаю, що вона краще розповість про кожну з робот, якщо не кожну роботу, то техніки, які зараз ми тут можемо спостерігати. А ми дуже радіємо і тішимо, що учні інших відділень, наприклад, музиканти, можуть спостерігати ось таке прикладне мистецтво. Вони вчаться поважати працю і талант один одного, що мене ще дуже як... тішить, учні не псують роботи. Знаєте, ну, всяке ж буває, в школах ми розуміємо, як це буває, але в нас ніколи ніхто не псує чужу роботу, тому що вони, кожен з учнів, вони трудяться і розуміють, яка це праця. Цю виставку входить ще й дистанційне наше навчання. Тобто ми звітуємо, як ми попрацювали вдома на дистанційному. Ну і тут показано багато різних технік. Є графічні роботи, ось і графічні роботи 2-го класу, і графічні роботи 4-го класу, які, звичайно, відрізняються. Вони, 2-й клас більш так простіше виконує роботи, а 4-й клас вже дуже складні такі роботи виконує. Це і графіка тушю і крапкою, це просто тушю. Дітки навчилися в 2-му класі, тільки ось перший у них крок був до графічної роботи тушю. Також дітки 2-го класу перший раз ознайомилися з такою технікою пастелі. І теж виконали деякі такі роботи. Дуже навіть непогано, я задоволена цими роботами. А 4-й клас у нас вже з такою технікою, як акріл, працює. І створили такі гарні роботи, роботи цікаві, тому що вони вже мають досвід, вони вже більш працюють. А 2-й клас – це ще поки молодший клас. Також у нас техніка гратаж. Роботи, які на чорному фоні. І декілька робіт, які називаються якби пластиліновий живопис. Ми теж, у нас є урок скульптури, і ми також робимо різні роботи з пластиліном. Ну, тут показані тільки 2 роботи, тому що вони ще працюють над цими роботами. Це досить такий довгий період, от не так швидко робиться робота, діти стараються, і на це потрібно певний час.